На жаль, за останню добу у нас 10 випадків зареєстровано захворювання серед медичних працівників. І сьогодні вже 46 медичних працівників, практично 43 знаходяться на амбулаторному лікуванні в самоізоляції, отримують лікування, і троє медичних працівників знаходяться на стаціонарному лікуванні. Загальний стан. Медичних працівників теж ближче до задовільного ті, що в стаціонарі будуть найближчим часом виписані теж на амбулаторне лікування.